На Харківщині поліція затримала 83-річного чоловіка, якого підозрюють в розбещенні дітей у секції пішохідного туризму для школярів. Як повідомили у поліції Харківщини, він був керівником гуртка. Також цей чоловік працював двірником у навчальному закладі. Виявилося, що в спортивній залі під час занять він розбещував 11-річних дівчат. Все це відбувалося на початку навчального року 2021-2022 року. Тоді діти відмовлялися ходити до гуртка. Історія виплила назовні лише, коли одна з дівчаток таки наважилася розповісти своїй мамі. Дитина розповіла правоохоронцям, що під час занять керівник гуртка гладив руками її інтимні частини тіла. Вона намагалася прочатися, вириватися, але підозрюваний завжди робив це, коли одягав дітей у туристичне спорядження та маскував розбещення під допомогу. Підозрюваному загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.